Слухайте своїх телят. Хлопці. Але я кльово вигрався. Дякую. Все, і табличку постав. Шукаємо спонсорів на 17-й рік. Sky Country. Бачу, хоче бути спонсором на сьогоднішній рік. Чому б і ні? Давай. Шановні, нас трохи менше, але зато ми майже всі в тірняшках. Всім я вас поздравляю. Головне, успішно, без травм, весело і... Дай Боже нам Міковський не буде мати що робити. Змагання проводити і ваші життєві труднощі теж до ладу. І за, починаючи закінчення цього кубка, я мушу вибачитись і перед учасником, членом суддівської колегії попереднього кубка, пані Олено, то вам кубок Боржави. Вона у нас без відео. Вона теж, ну, думаю, я впевнений, вона добре відсудила. І, на жаль, я як головний суддя каюсь, що я трохи не встигав кругом, і результати вони попередні, і вони остаточні. Я довіряю своїй команді, пан Олександр і пані Олена, вони чітко дивились. Ну, я бачив, що учасники теж не промах, вони там теж одно-два ока вставляли. Я думаю, що результати всі чітко підраховані. Міряли ми, намагалися міряти, як має бути. Рулетка в нас не гумова, так що результати точні. Бо бувають гумові рулетки, і тоді там вже як домовляться з суддею, суддею. В результаті трьох турів і фінала. Бог послав нам таку погоду файну, так що добре розіграли. Перше місце завоював Жак Павло. Вискочка! Із якого району взагалі? Ні. Поки всі місця ділили, ти взяв і виграв. Так що вітаємо, подальших перемог, успіхів. Стій там, де ти пішов? Кучера Андрій. Молодо львівське, ну київське, це вже жесть. Нагльово. Ужас просто. Куди дивиться на місце? Горнятко. Третє місце Бондарчук Петро. Забирай другу. Можете троє йти наливати. У командному заліку, у нас командний залік був, 6 команд. На жаль, у нас не вийшло, не передбачено нагородження, але результати мусимо оголосити. Перше місце зайняла команда Волинь у складі Бондарчук, Михальчук, Абросимов. Приходьте. Львівська команда Rotor Riders. Когут Ковачак. Третє місце Київський Sky Club. Знов Київський. Кожирно. Ну, далі там вже не так цікаво. Львів. Львівський Буський відстали на цілий метр із 58 метрів. Бажано. Так що результати, бачите, досить щільненькі. Варто боротися за кожних пів метра і метр. Ну от все, якщо якісь претензії до суддівства, зауваження, прошу дуже. Хоч я вже старий літаючий пень України, але вчитися завжди треба, так що я з задоволенням вислухаю і на майбутнє почнемо враховувати. Результати етапу цього кубка, другого кубка Соколиної гори входять як етап у Кубок України. Ну, на жаль, президент, вони у нас дуже зайняті і спішать, вони поїхали. І
ми точно не визначились, як то буде. Положення про Кубок України є, значить буде обов'язково ясно Болота Кубка, і я так думаю, що в Києві якось то сумарно зроблено. Так, як робиться за результатами етапів маршрутних польотів, теж володар Кубка України, але з маршрутних польотів. А в нас точно сте приземлення. Вже є ідея, нема пана Романа Лукашука Руслана, він подав ідею зимою в Тернополі на озері, на льоду проводити за допомогою лебідок або квадроциклів 300 метрів і на точність приземлення. Так проводяться чемпіонати Європи і світу, так що нового, так би мовити, нічого, але в Тернополі, в центрі міста, то я думаю, має бути супер. Так що буде ще один, і Андрій Когут так десь у планах має проводити біля Львова, не так далеко, як до Масі. Ну, я думаю, біля Кременця схоже. На лебідка? Треба підшукати. Але, напевно, ми більше будемо проводити ці на маршрутні польоти. Ми зробимо пробний. Точність, щоб як 3-4 лебедки співпрацюють. Якщо все вийде, робимо ФАІ-2 лебедочний в 17-му році. Так, 300 метрів і... Ні, але ФАІ-2 маршрутний. Ага, ФАІ-2 маршрутний. Ну і плюс точністі. Треба 3 точності хоча б в 17-му році провести. Як варіант, пропоную Підгорці, там зараз зробили дуже гарну дорогу і там на 3 напрямки. І там є, ну, кілька готелів відкрилося в селі. На таких, стадіоні посадок? Ну, таких як на Боржаї, скажімо так. А як до наверх буде? Там, ну, бобіками можна заїжджати. УАЗик, Ігорко має газон, УАЗик легко. Просто щоб підйом буде зразу там 20 чоловік. Тобто я пропоную третій етап зробити в Підгороді. Там є і дорога, і житло, і інфраструктура, ресторан, там. І річка, да. Є і річка, так. Да. Ну там класно. Там зараз, коли не було дороги, це була гнила ідея, але тепер там зробили автобан, можна яйця купити, так що. Запрошую. І з поїзда, зі школи там зовсім недалеко, до речі. Добре, тобто їде, ну, хто там здалека, поїзд на школи, зі школи. І бусу. Нарешті Олімпійські ігри в Японії. Вчора з мене поржався, як я вам сказав. Точність приземлення на парапланах буде як пробний вид. Вони весь час мають кілька пробних видів. Якщо виходить видовищно і цікаво. Хто їде від України, якщо... Адамович? Зараз вирішить. За столом вирішить. Ну що, давайте все тут на фоні групове фото всі разом. Давайте. Ну так, давайте. А чи можна якесь табло подивитися? Фінальне. Фото варто зробити. Буде в інтернеті. Претензії, зараз буде три протеста. Але я так одно щелкаю, кажу, сам. Хто з горнятком зразу? А що? Давай на мінту? Будемо зразу. Це велику пляшку шампанського десь займемо. Так, там є спайк з вином, нормально теж.